Good, day, my dears. Today we are working in with the page 72, 73. Сьогодні працюємо зі сторіночками 72, 73. Unit 3, тема 3. lesson 3. Урок 3. Task 1. Завдання під номером 1. Listen and say. And now be attention. Зараз будьте дуже уважні, How many balloons will we need? I think 10 balloons will be okay. How many guests are going to come? Well, Bill and Vicky, how much juice will you need? Two liters. Will you need some ice cream? Yes, please. How much ice cream will you need? Let me think. One kilo will be good. I need some bananas. How many bananas do you need? Five bananas, please. How much are they? They are 50p. Here you are. And now repeat, please, and translate. Зараз повторюємо та перекладаємо. How many balloons will we need? Повторюємо. How many balloons will we need? Скільки кульок нам буде потрібно? I think 10 balloons will be ok. I think 10 balloons will be okay. Я думаю, 10 кульок буде добре. How many guests are you going to come? How many guests are you going to come? Скільки гостей прийдуть? Well we Bill and Vicky. Добре, Bill і Vicki. How much juice will you need? How much juice will you need? Скільки соку тобі потрібно? Two liters. Два літри. Will you need some ice cream? Will you need some ice cream? Тобі потрібно морозиво? Yes, please. Так, будь ласка, how much ice cream, will you need? How much ice cream, will you need? Як багато морозива тобі потрібно? Uh, let me ми сенк. One kilo will be good. Дай подумати. Один кілограм буде добре. Next our dialogue. Наступний діалог. I need some bananas. Мені потрібні банани. How many bananas do you need? Як багато бананів тобі потрібно? Five bananas, please. How much are they? П'ять бананів, будь ласка. Скільки вони коштують? They are 50 pence. Вони коштують 50 пенсів. Here you are! Ось візьміть. Прочитайте тепер діалог самі. Task 2. Завдання під номером 2. Read and compare. Подивіться уважно. How many і how much? Це запитання. Перекладаємо how many і how much однаково, тобто скільки. Але ж в чому різниця? Дивіться уважно. How many ми будемо ставити запитання, тобто скільки, тоді, коли іменник ми можемо порахувати. Тобто, how many вживаємо зі злічуваними іменниками. How much скільки. В англійській мові вживаються з незлічуваними іменниками. Тобто з тими, якими ми порахувати не можемо. For example, наприклад, how many eggs have you got? Скільки яєць ти маєш? I've got 10 eggs. Я маю 10 яєць. Яйця ми порахувати можемо. How many apples have you got? Скільки яблук ти маєш? I've got five apples. Я маю яблук. How much milk have you got? Скільки молока ти маєш? Молоко порахувати ми не можемо. I've got a liter of milk. Я маю літер молока. How much flour have you got? Скільки борошна ти маєш? I've got half a kilo of flour. Я маю пів кілограма борошна. І ще раз. How many вживаємо з злічуваними іменниками, тими, які ми можемо порахувати. How much вживаємо з незлічуваними іменниками. «Remember, please». Запам'ятайте, будь ласка. Task 3. «Ask and answer in pairs». Пороговори і запитай в парах. Дивимося, нам треба побудувати запитання. How much або how many. How much вживаємо з незлічуваними? How many вживаємо зі злічуваними? Я вам показую перший приклад. How much? How much sugar will you need? Скільки цукру тобі потрібно? Відповідь: I'll need a kilo. Мені потрібно кілограм. How many? Cherries. Скільки вишень will you need? Тобі потрібно. I need 10 cherries. Мені потрібно 10 вишень. Ви далі працюєте самі, будуєте запитання і даєте відповідь. Task 4. Listen and read. Послухай та прочитай. Please listen me. Мані. Мані в англійській мові це гроші. Money. Але вам будь... слід бути дуже уважним, тому що money в англійській мові відносяться до незлічуваних іменників. Тобто тих іменників, які ми порахувати не можемо. You need some money for shopping. I've got some money for presents. How much money do you need? I need twenty pounds. Repeat повторюємо. money. You need some money for shopping. You need some money for shopping. Тобі потрібні гроші для покупок. I've got some money for presents. I've got some money for presents. Я маю гроші на подарунок. How much money do you need? How much money do you need? Скільки грошей тобі потрібно? I need 20 pounds. Мені потрібно 20 фунтів. Зверніть увагу запитання How much? Тому що гроші відносяться до незлічуваних іменників. How much is it? В англійській мові запитання. How much is it? Skilkets kostuje. How much is it? What a nice camera. How much is it? It's 50 pounds. And how much is this photo album? It is 5 pounds and 50 pence. Repeat and translate. What a nice camera. гарна camera. How much is it? Скільки вона коштує? It's 50 pence pounds. Вона коштує 50 фунтів. And how much is this photo album? А скільки коштує цей фотоальбом? 5 5 pounds and 50 50 pence. 5 фунтів і 50 пенсів. How much are these? Якщо говоримо про множину. I need five oranges, please. How much are they? They are two pounds. Повторюємо. I need five oranges, please. How much are they? Мені потрібні п'ять апельсинів, будь ласка. Скільки вони коштують? They are 2 pounds. Вони коштують два фунти. Молодці. Відкриваємо робочі зошити. In our workbooks у наших великих робочих зошитах. page 35, сторіночка 35. Task 1. Завдання під номером 1. Write the words in the correct column. Запишіть слова в правильну колоночку. Ми маємо з вами дві колоночки. How many, how much. Пригадуємо. How many вживаємо як запитання до злічуваних іменників. How much до тих іменників, які порахувати ми не можемо. І так, дивимося тепер на слова. Balloons – balloons, balloons. – Кульки. How Хаумені. Bananas, Bananas. – Бананас. how many? Cheese – Сир. cheese – How much. Cherries. How many. Flower. Борошно. How much. Guests. How many. Гості. Juice. Sick. Juice. How much. Ice cream. Морозиво. Ice cream. How much. Lemonade. Lemonade. How much. Milk. Молоко. How much. Зверніть увагу money гроші. Це те, на чому я акцентувала увагу: money, how much. Mushrooms – Гриби. Mushrooms – how many. Photos. Photos. Photo. How- many. Popcorn – Попкон. Хау-мач. Дивимося: Pounds, pounds. – Поунц. How many presents. Presents. How many. Sugar. Цукор. How much? Записуємо в дві колоночки. Отже в колоночці how many. Apples, balloons, bananas, cherries, guests, mushrooms, photos, pounds, presents. How much? Cheese, flour, juice, ice cream. Lemonade, milk, money, popcorn, sugar. Write, please. Записуємо. Переходимо до вправи 2. Task 2. Complete the sentences. Write the words into the crossword puzzle. Ми маємо з вами записати. Скласти речення записати слова, які пропущені, і записати їх ось в цей кросворд. For example, наприклад, I want to make a cake. I need a pack of butter. Я хочу приготувати торт. Мені потрібна пачка масла. Number one, і це pack. Five. I'm thirsty. Я спрагла. Let's buy a of coke or lemonade. Давай придбаємо какао чи лимонаду. Дивимося уважно. A bottle. Звичайно, пляшку Bottle. Six. Well, I also want a lemon and some for a cake. Добре, мені потрібен лимон і трішечки на торти. Трішечки чого? Sugar. Цукру. Звичайно, sugar. Seven. I need three of flour. I'm going to make a pie. Мені потрібно три борошна. Я хочу приготувати пиріг. Дивимося. Three bags. Right, please. Down to. Is there any juice in that? Є ще сік в картон. В коробці. Картон. Three. Can you give me two of cherries, please? They are so delicious. Можете мені дати два. Вишень, будь ласка. Вони дуже смачні. 2 kilos. Тобто 2 кг. Kilo's. For, I'd like a of milk, please. I'd like liter of milk, please. Can I have two of chocolate, please? Can I have two bars of chocolate, please? Right. Отже, ми з вами зробили одну частинку вправи, записали слова пропущені в наші з вами речення. Ви самі, будь ласка, запишіть їх. В Кросфорд. Ось ці слова, які ми записали. Це друга частина нашої вправи. На цьому our lesson is finished. Урок наш з вами закінчений. Goodbye, English Bee!